Малі та завзяті у Туреччині днями. Завершився чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств на великий спортивний форум від України поїхали лише два юних спортсмени з Дніпра. Але додому вони повернулись не з пустими руками. Срібло і бронзу вибороли дніпровські файтери, брати Микита та Ігор Сироватки. Більше призери розповіли нашому кореспонденту. На чемпіонат світу з ММА в Анталію прибули 700 бійців з понад 30 держав. Були і титуловані файтери, які б'ються на найпрестижніших турнірах. Від України ж всього двоє спортсменів. Боєць ММА Ігор Сироватка, тільки у повсякденному житті скромний і небагатослівний. У бою із суперником виправдовує назву свого спортивного клубу. Юнак достроково переміг перших двох суперників, але у фіналі поступився досвідченому Дагестанцю. Когда зайшов уже в клетку, не було ни страху, нічого. Собирался дойти до фіналу, а в фіналі вже знав, що буде тяжкий дагестанец. Ну не сложилось у меня. його брат Микита у не менше запеклих боях здобув срібну медаль. Пояснює самокритично. Припустився кількох помилок, та й досвіду забракло. В фіналі бився з дуже титулованим суперником. Позицію не займав. Очі много сіла ну, броскам. Сіпернік очні опитним оказалися. Тренер все добре, нормально дає. Може, ми схалтурили, я не знаю. До цих змагань ретельно готувались, обкатували юнаків на різних турнірах в Україні. Навіть в самій Анталії, розповідає тренер, за чотири дні змагань всього півтори години були біля моря. З огляду на те, що у юнаків це перші світові змагання, результатом задоволені. Олександр Сокол додає, головне, що юні спортсмени повернулись додому без травм і не втрачають бойовий дух. Виповнені на 99%, процента, по тому штапрому какби. Ребята, которые уже тітуловані, опитне. От с ними тяжело. Победы всі все остальные победы впереди. А ще на цих світових змаганнях додають учасники спорт насправді був поза політикою за межами клітки, агресивних проявів або суперечок. Навіть з боку російської збірної не було. Навпаки, файтери виказували один одному повагу. Многі підходили, спрашували, як там Україна, вас дела. там, ну всі с з хорошої сторони підходили, навіть росіяни підходили там, спрашивали. Тобто, всі спортсмени спортсмены вне, вне политики. політики. А тим часом дніпряни вже готуються до наступних змагань. У Хорватії на чемпіонат Європи приїдуть майстри Комбо Джиу-Джитсу. Євген Коптів, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.